Так, от так в вашому житті. Це просто один, виглядає, це наш виховання, а не наш виховання. От все, що ви робите, це важливо. Ви важливі інші, а не важливі друг друга. Ви для цього, а не для вашого життя. Тобто я насколько вам постараюся вважати просто друг друга, що ви робите, вас, якщо ви не можете. Спасибо вам огромное. Спасибо за то, что вы выдержали.